Центральна виборча комісія станом на 27 червня зареєструвала 281 офіційного спостерігача на позачергових виборах народних депутатів. Напередодні, розглянувши відповідне звернення, комісія зареєструвала 29 офіційних спостерігачів від благодійного фонду «Міжнародна комісія з прав людини» на позачергових виборах. Крім того, комісія зареєструвала 6 офіційних спостерігачів від громадської організації «Центр контролю передвиборних програм» у закордонному виборчому окрузі на позачергових виборах.